На скайпі маємо Олексій Арестович. Доброго вечора вам. В нашій студії говорять, зокрема, і от про передпосили якісь до Третьої світової, де, зрештою, про це багато експертів говорили. Які ваші враження? Про що це може свідчити? І чи справді Україна опинилася от фактично в епіцентрі цих протистоянь? Ну, перше, з того, що бачу я, і Іран, і Америка роблять все, щоб не відбулося жодної ескалації бойових дій. Тобто Іран стріляв по базам американським заздалегідь, попередивши їх про обстріл. І незважаючи на 5 потраплянь прямих там, до однієї з бази, жодних втрат не було. Тобто він повідомив всіми можливими засобами американцями через офіційний уряд Іраку і через росіян, куди саме, якої кількості, і коли будуть обстріли. Тобто він не хотів втрат на американців. Заспокійливе вчора промова Буша і Буша, Трампа, і така гарна обмовка. Вона показала, що американці також не бажають ескалації. Взагалі там насправді ні Америки, ні Ірана нема таких інтересів, заради яких треба починати широкомасштабні бойові дії, вже не кажучи про Третю світову. Локальні якісь там, да, взаємні розборки, але я бачу, що жодна сторона не хоче. Це щодо Третьої світової. Тобто я не бажаю передумов. Інша справа, що світ створений з війн, які не мали початися. Перша світова не мала початися. Російська, японська не мала початися. І багато яких війн не мали початися, але чомусь почалися. Тому всяке може бути. Але таких, от якщо брати раціональних причин, то я не бачу для Третьої світової, навіть для локальної, для регіональної війни. Скажіть, чи вдасться таки дізнатися, хто винен в цьому? Чи Україні варто очікувати, що буде встановлено винних і покараних, ну, зокрема, за смерть наших 11 громадян? Ну, треба розділяти дві речі. Перше, це і справжні причини події, а по-друге, да, це інформаційний вал, який супроводжує. Зараз, от 20 хвилин тому, я от добу вже відслідковую, що відбувається в інформаційному просторі, 20 хвилин тому через російські телеграм-канали почалася чергова хвиля розгіну інформації про те, що збили Росії іранськими ракетами, там, російськими ракетами, як то кажуть, і так далі, і так далі. Я думаю, що росіяни підводять нас плавно, створюючи інформаційні хвилі, до того, щоб перенести ситуацію, аналогію на MH17. Тобто вони вперто повторюють російська ракета, хоча це іранська ракета, навіть якщо росіяни її виробили і поставили до Ірану, для того, щоб сказати, бачите, не було ракети цього разу, може і того разу не було, або була, але ж була не російська. І ця хвиля мені не подобається, тому що багато хто з українців її також там охоче підхоплює і розповсюджує, чого б не варто було робити. Щодо справжніх причин, я думаю, що в сучасному світі, тим більше в такій країні, як Іран, яка пронизана західними спецслужбами, і там складова розвідувальна по всім напрямкам розвідки дуже, дуже потужна, можна було втаємничити справжні причини катастрофи, принаймні в той частині, які буде знати іранська сторона. Тобто, на час можна відтягнути, але з згодом з часом все буде відомо, да, через іранських чиновників, військових там і так далі, і так далі. Західна розвідка, напевно, це встановить. Я думаю, що українська розвідка попрацює над цим, в тому числі в співробітництві з західним. Тобто, якщо не завтра, але через якийсь час ми будемо знати справжні причини, так як вони будуть встановлені технічною комісією офіційно. Або, да, версії, принаймні всі версії, які там бродять в іранському спілі. Але я можу вас запевнити, що якщо б були пуски ракет або стрільба, то в Тегерані, напевно, знайшлися би люди, які побачили нічний пуск, тому що це зарєва мама дорога, навіть якщо ПЗРК стартує, маленька ракета. А уж стрільбу, напевно, так от почули. І ці люди будуть знайдені, якщо стрільба велася. Що можна також сказати? Можу сказати, що поки я би наполягав на тій єдиної достовірної інформації, яка відома. Таку інформацію є трек. Тобто трек маршрута польоту, GPS-трек, який є. І ми бачимо лише те, що, напевно, можна зараз сказати, що літак на взльоті, якась причина, невідомо що, різко обірвала зліт, політ, привела до падіння літака. Це все. Боїнг – це звичайно надійний самоліт, в якому комунікації створені так, що навіть не кожний вибух двигуна може зашкодити самоліту, літаку, і він може повернутися навіть після деяких типів підриву цього двигуна. А якщо самоліт на зльоті різко пішов вправо, там відлетіло крило, він огортався і упав на землю, це означає, що причина має бути дуже вагомою, дуже вагомою причиною для того, щоб так різко обірвати політ. Версії такі, або взрив на борту, або зовнішній вплив.
Я думаю, але в авіаційних комісіях, оті, які ведуть розслідування, працюють дуже фахові люди. І зазвичай все стає ясно після того, як зібрали уламки самоліта. Просто зібрали, а ця праця зараз іде. І там практично одразу видно, де був вплив ззовні або знаружи. Да, і характер цього впливу майже практично в багатьох випадках, там в 90% випадків встановлюється. Тобто я думаю, що справжню інформацію ми будемо незабаром знати. Але хочу також повідомити, що розслідування авіаційних катастроф часто до публікації офіційних результатів проходить рік, два, може 10 років пройти. Це одне діло неофіційне повідомлення, а інше офіційний вердикт. Так що до офіційного вердикту може бути ще довго. І ми маємо вже такі приклади. Дякуємо вам, Олексій Арестович, військовий експерт був з нами.